Поки ми не здійснимо очищення судової влади, а власне не звільнимо усіх суддів цієї країни і не призначимо нових на процедурі відкритого, чесного, прозорого конкурсу, у нас не буде справи з судовою владою. А судова влада – це є одна з трьох складових взагалі державної влади. Якщо суди не працює, усі інші реформи, вони просто розбиваються об цей от камінь судової корупції. Якщо прокуратура навіть починає працювати, міліція починає працювати, усі корупціонери виходять за рішеннями суду. На сьогодні звільнити суддю можна лише за виключним переліком обставин. І просто за бажанням Верховної Ради цього зробити не можна. Для цього треба поміняти Конституцію і визначити там таку окрему обставину. Процедура ця займе приблизно 2 роки. Нехай ніхто не переживає, країна не залишиться без суддів. Ці люди будуть виконувати свої функції до того моменту, поки на їх посаду не буде призначений новий суддя, обраний за прозорими, чесними процедурами, і нарешті ми матимемо 9 тисяч суддів, які відповідатимуть тим високим засадам судочинства – справедливість, чесність і некорупційність.